Перед нагородженням команд відзначили і тих, хто тренує та представляє колективи у Федерації футболу. Відзначили також і голеодорів. Найбільше нагород зібрали печеніженці і коршівці. Капітан останніх каже, що цей сезон став вдалим для його колективу. Чинником перемоги стала злагоджена командна робота, хороша тренерська робота. Ми цього хотіли, ми цього досягли. Цьогоріч у першості району грала команда із Коломиї. І слід зазначити, що виступ був вдалим. Один з її футболістів каже, що вже наступного року знову мріють про перемогу. Вдалося здобути звання. Сильна команда, хороший тренер. Тренування були у нас, на відміну від більшості команд, які грали в нашому турнірі. Гадаємо, просто були кращими. Матчі між Печеніженом і Коршевом вже називають трилером. Ці команди у 2019 році між собою визначали багато разів кращих. Президенти клубів кажуть, що вірять кожен у свій колектив і бажають йому перемог. Ми всі задоволені, емоції просто зашкалюють. Це тяжкий труд, який підтвердився результатом найкращим. Ми вийшли з великим відривом, бо став достроково чемпіоном, це дуже приємно. Є визнання команди, команда Печеніжин, це команда Дубушівець. Печеніжина завжди, я бачу, що вона старається, працює, найбільше практично грає всі свої місцеві, мені дуже приємно це. І я думаю, що з кожним роком ми маємо нарощувати свої сили. Очільник Коломийщини на церемонії нагородження зазначив, що команди вже давно заслуговують на участь в обласній першості чи чемпіонаті. Вірить, що футбольні дружини Коломийщини гідно виступатимуть на значно вищому рівні. Дуже хороша молодь, якщо цю молодь зберегти, то, звичайно, команди будуть підсилені, то гідно. Ну і на закінчення сам футбол. У фіналі турніру коршівчани не залишили шансів печеніженцям і здолали їх із рахунком 3-1. Це був реванш за поразку двотижневої давності. З Воскресинців Коломийського району Богдан Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї».